Усім привіт! Сьогодні в нас 30 жовтня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчуг. В цьому невеличкому відео хочу показати доволі стійкі або імунні сорти яблук жовтоплідних, які є у мене в саду. Давайте, хто не знає, який сорт, я вас з ними познайомлю. Ось перед нами чеська селекція. Дуже гарне яблуко, рахується зимового терміну споживання, а його вже можна споживати, воно після дозарювання. Збір плодів цього сорту проводився кінець вересня. Це в нас Bohemia Gold. Споживання з цього сорту можна вже їсти його приблизно з другої декади жовтня і до січня місяця. Все залежить від того, в яких умовах яблуко буде зберігатися. Яблуко дуже товарне, смачне, в кінці відео з вами продегустуємо. Цей сорт іде повністю імунний до парші і середньостійкий до мучністої роси. Не потребує стільки обробок і захисту, як, наприклад, Golden Delicious і Рене Цемренко. Так, ось перед нами теж це чеська селекція. Яблуко повністю імунне до парші і середньостійке до мучністої роси. Це в нас сорт яблук Луна. Вона йде зимового терміну споживання. Збір плодів приблизно друга декада жовтня. Споживання плодів з грудня і до березня місяця. Воно дуже гарно зберігається. Має такий молочно-білий такий жовтуватий колір, може бути на сонці трохи з румянцем. Яблуко теж дуже смачне, врожайне. Цей сорт рекомендую кожному. В кінці відео побачимо в розрізі яблуко, примірюємо цукор, ну і так само продегустуємо. Так, а ось новий сорт. Це перше сигнальне плодоношення. Це українська селекція зимового терміну споживання під назвою Злато. Яблука можуть бути дуже великі, зараз покажу. Тут в мене в ящику ось є, гляньте яке. Це просто як гарбуз, гляньте, ось я покладу. Я не знаю, скільки в ньому грамів, там було пару штук таких на дереві, на одній гільці. Просто, ну, гіганти якісь. Ну, а в основному яблуко має, ну, ось такий вигляд, на сонці з румянцем. Цей сорт не є імунний, але він є середньостійкий до парші та мучністої роси. В описі пишуть, гарно зберігається. Не знаю, в цьому році побачимо. Я його ще, можна сказати, і не пробував, цей сорт. Збір плодів проходить перша декада жовтня в моєму регіоні, Центральна Україна. Споживання ж плодів, ну ось в цьому відео з вами я попробую цей сорт. Я думаю, що напевно десь з кінця лютого, грудень, січень, лютий, споживання його, ну побачимо. Дуже гарне воно таке, йде з таким румянцем, просто капець. Гарнюче яблуко. Так, і ось яблуко, це не пам'ятаю, чия селекція, Оріон, напевно, теж Чехія. Ну якщо я помиляюсь, то, будь ласка, поправте мене. Напишіть коментар, я правий чи ні. Так, цей сорт іде стійкий, дуже стійкий до такого захворювання, як парша. Ну і середньостійкий до мучністої роси. Цьому сорту потрібен по-любому запилювач. Типа Golden Delicious або Луни, Red Topaz його гарно запиляє, Розета. Тобто це триплоїдний сорт. Він дуже врожайний, але якщо буде рядом якийсь опилювач. Як на мене, це йде в моєму регіоні ранньозимовий сорт. Він зберігається, ну, максимум десь до нового року в моїх умовах. Якщо ж його зберігати у холодильниках, то, звісно, воно буде зберігатися до самої весни. Сорт врожайний, яблука дуже крупні. Зараз покажу, яка вага у всіх цих сортів, кому цікаво. Споживання плодів приблизно, ну, я думаю, з лютого місяця. Ой, хуз, з якого лютого? Це я сказав, з лютого місяця. Ні, з листопада місяця споживання і десь до січня. Плюс-мінус. Його, в принципі, можна і з дерева їсти, але краще, коли воно полеже, дозариться. Тоді воно має яскравіший смак, ніж зразу з дерева. Це в нас сорт яблук Оріон. Збирання плодів цього сорту в Центральній Україні, ну, десь, напевно,
перша декада жовтня або третя декада вересня. Це ж все залежить від погоди. Давайте швидко побачимо, яка вага у цих сортів. Так, по нулям. Поїхали. Це Bohemia Gold. 366 грамів яблука. Оцей сорт, зараз забув сказати, він плодоносить на кінцях, закладає плодову бруньку. Його треба обрізати не так, як всі інші сорти. Бо якщо пообрізаєте всю плодову, та, що на кінцях, яблук не буде. Я не знав, перші роки обрізав, яблук не було. Оце тільки в цьому році так більш-менш нормально яблук було. Так, ось у нас вона. 240 грамів. Це не є крупноплідний сорт. Оце у нього приблизно плюс-мінус така вага. 200-250 грамів. Так, злато. 284. 391. Ну і давайте самий крупний покажу. Я сам його ще не важив, скільки він. Опа, 600. Ну, кабаняка такий. Ну, гарбузяка. Ніхіра собі, оце яблуко. Так, добре. І давайте тепер побачимо Оріо. Пару плодів візьму, бо неудобно лазити. Так. 398, 284. При загрузці цей сорт приблизно 250-300 грамів. Так, це Оріон. Ну і давайте тепер будемо ж розрізати і дегустувати ці сорти. Так, починаємо різати Bohemia Gold. Яблуко таке, як лимон, дуже гарне. Просто оце на дереві як висяй, вони так проходиш і не можеш не любуватися ними. Дуже, дуже гарне. Так, зараз ще щільне на цей час. Чуєте, хрустить. Ось отака м'якуш. Має чудовий запах. Так. Тепер давайте розріжемо сорт Луна. Цей більш хрустить. Ну цей довше і зберігається, як на мене. Ось отака у нього м'якуш. Теж соковита і хрустка. Так. Давайте тепер злато, який має хруст. Воно не таке, от по враженням, із оцих двох воно більш м'яке. Ось отака м'якуш у нього, ну запах. О, оцей запах просто капець. От чисто яблучний такий, а ну цей я не нюхав. Оцей запаху немає зараз. Так, і давайте Оріо розріжемо, побачимо, як він хрустить. Ну він хрустить. Ну теж, Оріон і Злато не такі зараз тверді, як Луна і Bohemia Gold. Оці два сорти для тих, у кого зуби слабкі, які не люблять тверді сорта яблук. Так, давайте зараз побачимо, у кого скільки цукру і соку. Так, Bohemia Gold, ану. Ну, соку тут багато. Так, зараз по цукру. Треба побачити. Цікаво. Я його ще не міряв ніколи. Так. Що покаже? 17. 17 брікс. Гарно. Гарно, гарно. Так, тепер Луна. Так, по соку. Оце саме тверде зараз з цих яблук. Соку багато. Бачите, аж бризга. Зараз надавимо. Ого. Соковите, соковите. Так, це Луна. А ну скільки Луни? Луни 14. Так. А ну Злато. Цікаво. Я його... Так, сок. По соку. Так. Сок є, але воно не таке щільне. Не можу надавити. А ну, як же це зробити? Не таке соковите. Так, ано. Сок у м'якуші. Так, ано. Дивимось. 14. Так, і тепер давайте побачимо у Оріон, що нам покаже по соку. Так. Сок є. Оце саме менше соку у Злато, якщо вижимаєш. Видавити неможливо зовсім. Так, тут цукор 14. Саме більше цукру зараз тільки у Bohemia Gold. 17. Так,
Ну цікаво, цікаво. Давайте тепер пробувати. Bohemia Gold. Як вона гризеться, який смак має. Солодке яблуко з приємним присмаком. Також у нього присутня кислинка. Воно таке прям дуже насичене. Присмак чисто яблучний такий, без всяких там присмаків типа медових або там цвіткових або винних присмаків. Просто от чисто яблучний смак. Гарне, соковите, м'юкозернисте, скалующе, соку просто багато, клас. Так, що скаже зараз по смаку Луна? Я думаю, що його ще рано споживати. Луна дуже тверда в зрівнянні з цим сортом. Вона така дуже скалююча, дуже соковита. По соку ще більше, ніж у Bohemia Gold, от коли кусаєш. Але воно на смак набагато кисліше, ніж Bohemia Gold. Тобто, я думаю, що він ще не дійшов, не дозрів цей сорт. Йому треба полежати, бо він зараз кислуватий, зрівнянні з цим. Але зимою, отуди в грудні, в січні, воно має гарний-гарний смак солодкий з приємною кислинкою. Так, тепер давайте попробуємо Злато. Соку у цього яблука, напевно, саме менше. Дуже виражений присмак. Набагато виразніший, ніж у цього яблука. У цього яблука зовсім присмаку ніякого зараз ще немає, бо воно ще зелене, воно ще не дійшло. А у цього такий прям букет, от, знаєте, як кусаєш, такий прям у роті. Але йому не вистачає трохи, як на мене, соку. Воно не таке соковите. От якщо я кусав оце, що аж взахльоп, то у цього суховато трохи м'якуш. Але воно на смак дуже смачне. Є цукор, так само є кислинка приємна, непоганий сорт. Я думаю, він підійде до тих, хто не дуже полюбляє тверді сорти яблук, наприклад, як ось оце. Так, ну давайте попробуємо Orion в зрівнянні. Приємний солодкий з кислинкою смак, дуже такий утончений присмак, приємний, не схожий зовсім на оці сорти по смаку. Та цей теж, вони всі різні по смаку. Цей ще зелений, смаку немає, за це я мовчу. А ось якщо взяти Злато, Orion і Bohemia Gold, всі різні смаки зовсім. І описати їх, ну я не знаю, це неможливо, треба тільки пробувати. Це так, кислинка там на що схоже приблизно, ну а так у роті там такий мікс виходить, що ну, дуже складно це все зробити на камеру. Треба самостійно пробувати. Класне, солодке яблуко, кислинки дуже мало. Ось у Оріона соковите, не дуже тверде. Класне, гарні сорти всі. Оцей сорт теж дуже гарний, але йому зараз ще не час. Його треба споживати зимою. Зараз у нас осінь. На осінь Bohemia Gold супер, Злато супер, але соку трохи не вистачає. Orion теж супер. Всі сорти, в принципі, дуже стійкі. Тільки оце середньостійке Злато від перші мучні сороси. Ось отакі в мене спостереження по сортам, по вирощуванню. У кого є якісь доповнення, пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Так, всім гарного дня, до побачення. До речі, є трохи живця для щеплення всіх цих сортів, кому цікаво, звертайтесь. Всім гарного дня, до побачення.